У зоні АТО минуло неспокійно. До 6 ранку терористи обстрілювали позиції наших військових. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії та мінометів бойовики гатили по Широкіному. Також позиції українських вояків обстрілювали снайпери. На Луганщині з кулеметів та стрілецької зброї бандити вели вогонь по Золотому, Фрунзе та Щастю. На Артемівському напрямку з важкої артилерії били по Лозовому та Кіровому. Головні ж зусилля бойовиків зосереджені на Донецькому напрямку. Тут вони гатили по Опитному, Водяному, Первомайському, Мар'їнці, Пісках, Кам'янці, Новотроїцькому, Красногорівці і Березовому. З 18 години вечора і до 6 години сьогоднішнього ранку на Маріупольському напрямку 122-мм артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бойовики стріляли по Широкіному. Загалом можна сказати, що за цей період більше половини обстрілів загарбники здійснили саме на Донецькому напрямку.